100 років саме стільки напередодні виповнилися перші появи танка на полі бою. А відбулося це під час Першої світової війни, коли англійці в битві на Сомі вивели бойову машину Марк-1 проти німецької піхоти. З нагоди ювілею пізнішу версію танку Марк-4 виставили на Трафальгарській площі у Лондоні. Ми створили віртуальну екскурсію по першим танкам, які дозволяють людям зі смартфоном, з устройством, зі шлемом віртуальної реальності оказатися внутрі цього танка. Мільйони людей по світу можуть пізнавати історію танкобудування також завдяки спецрежиму гри World of Tanks, яка присвячена золотій епосі розвитку бойової техніки. Всі події будуть иметь специальные локации, разработанные для этого, атмосферные карты, повествующие о различных битвах времен Первой мировой войны, очень атмосферных, с дирижаблями, с бипланами. Тож зовнішній вигляд машини компанія Wargaming ретельно відтворила за архівними документами.